етнічні, сучасні прет-а-порте та номіновані міжнародними конкурсами, три блоки колекцій у програмі спільного показу студентів кафедри дизайну тканин та одягу Харківської державної академії дизайну і мистецтв та кафедри легкої промисловості і професійної освіти Мукачівського державного університету «Україна. Схід-Захід». Одна програма – один з напрямів форуму «Слобода культ», який наразі триває на Закарпатті. Ідея дуже хороша, цікаво. Колекції насправді були дуже класними, я була захоплена, це мене вразило. Було все дуже класно. Я отримала море емоцій. Сподобалось. Моделі з харківського та мукачівського вишів шукали спільне та відмінне. Ділилися творчими здобутками, спілкувалися про моду і обрану професію та встигли потоваришувати. Я обожаю общаться. Новое знакомство и вообще новые люди в моей жизни приносят мне огромное счастье и новую энергию, поскольку вот вы немного другие, у вас такой колоритный говор, и мы тоже другие, и это как-то насыщает твое, я не знаю, вот твое мировоззрение. Я вообще впервые на Западной Украине, то есть это для меня нечто невероятное, новый мир. Несмотря на то, что мы там с разных регионов, то девочки довольно-таки интересные и открытые, и меня это безумно подкупает. Сами они очень цікаві люди, веселі. От ми вчора з ним познайомилися, насправді. Ну, ходили сьогодні в замок на екскурсію, у нас була фотосесія, все було дуже класно, дуже цікаво, весело. Нас об'єднує те, що ми всі студенти і працюємо в одному напрямку. Зшити Україну – така символічна мета модного показу. Організатори вважають, що за допомогою моди та співпраці молоді з різних регіонів теж можна пізнати історію та працювати над майбутнім єдиної України. Метою проєкту є з'єднати різні ментальності різних регіонів України, можливо, дати інформацію з конкретним людям в конкретному регіоні про інший регіон, всім учасникам цього проєкту побачити, наскільки ми похожі, наскільки ми різні. Такі проєкти мають сенс на життя, вони об'єднують молодих людей, вони дають можливість, наприклад, дизайнерам з різних куточків України спілкуватися між собою. Чим більше працюю над цим форумом, тим більше я розумію, наскільки ми не знаємо одне одного, трагічно не знаємо, і наскільки ми всі відкриті до того, щоб пізнати, і мені здається, що якщо можуть діячі культури сьогодні хоч щось зробити, хоч маленьку краплю, щоб якось зшити цю країну, щоб було краще, то це треба робити саме так. Тому я тут. Варто додати, форум проводиться уже вчетверте. Крім закарпатських міст Ужгород та Мукачево, соціокультурні проекти мандрували Києвом, Львовом, Харковом, а у планах на наступний рік – Одеса.